І якщо вам вас в лікарню якщо вас в лікарню запрошують, то той, хто запрошує, нехай дає прес-конференції. А якщо з вами грубо повелися, ну мені здається, що акул пера вчити, як ставити на місце тих, хто принижує журналістів, не потрібно. Я собі цього ніколи не дозволяю. Навіть по тій причині, що в 2004 році був один з перших, хто створив інформаційне інтернет-видання. На території тоді Львова одне з перших, яке мені ніколи не дозволяло знаєте, коментарів. Ми давали тільки те, що говорять люди. Але без вашого дозволу, жоден лікар харківської лікарні не дасть ніякого коментаря. Ви знаєте, часто ми я... вам телефонуємо і просимо вас, щоб лікар все ж таки прокоментував. І я не думаю, що ви не можете вплинути і не маєте впливу на цю ковальову. Я вам скажу інакше: припиніть медиків використовувати для жовтої преси. Медики відповідно до закону про інформацію повинні діяти в межах цього закону. І без дозволу пацієнта озвучувати стан здоров'я, особливості лікування, не має права ніхто. І я їх не можу змусити ні мовчати, ні говорити. Вони кожен несуть відповідальність за свої дії. Більш того, я вам скажу, так само, як і ви не маєте права лікувати, а ваше завдання є займатися журналістикою. Так справа, така сама справа є і з лікарями. У них в функційних обов'язках написано, що вони надають медичну допомогу і лікують людей, а не займаються коментарями. Все, що дозволено по законодавству оприлюднити інформацію стосовно стану здоров'я людей, ви ніколи не будете мати жодних заборон. Я занадто сильно поважаю журналістів. Багато з ними прийшов період 2004-2006 років для того, щоб їх обмежити в будь-якій інформації. І ви в мене не побачите. Дій, які дискредитують журналістів. Але я вимагаю, щоб і прошу, щоб по відношенню до мене було таке саме відношення, як і в мене до журналістів. Якщо б ви мені сказали, що я по закону маю зробити одну, другу, третю, четверту річ, я її не зробив, мені вистачить сили духу і волі подивитися в камеру і сказати, так, я цього не сказав, я порушив закон.